Рейдерське захоплення у місті Козятин, що на Вінниччині, група невідомих чоловіків зі зброєю намагалась захопити приміщення місцевого магазину. Про це правоохоронців повідомила місцева мешканка. За її словами, молодики намагались позбавити її права користування комерційним приміщенням. Зумисники зайшли до магазину, змінили двері, замки та силою намагались виштовхати жінку із приміщення, залякуючи її на очах малолітньої дитини. Психологічний тиск був катастрофічний просто, тому що їх було настільки багато, що вони навіть всі в магазин не поміщалися. Вони почали всі ходити по всім закладам, по туалетам, по приміщенням, по підсібним поміщенням, по скрізь за прилавками. Вони почали цей товар совати. Тобто я за ними не могла вгледіти, чи вони щось беруть, чи не беруть. Но факт того, що мені треба було, я наскільки зрозуміла, мені треба просто покинути приміщення. Як повідомили працівники поліції, всі зловмисники приїхали з Київської області. Після прибуття на місце події правоохоронцям вдалося затримати 9 чоловіків. У них вони вилучили зброю та набої до неї, а також автомобіль Porsche Cayenne, на якому до Козятина приїхала частина зловмисників. За результатами отриманої інформації поліцейськими вжито відповідних заходів щодо припинення протиправних дій зазначених осіб. Під час проведення поліцейських заходів у осіб вилучено зброю та набої до неї. Усі правопорушники були доставлені до Козятинського відділення поліції для встановлення ролі кожної особи щодо вчинення зазначеного правопорушення. Королі, феї, русалки, чарівники і всі на ковзанах. Цими днями в Києві проходить льодове шоу, створили його спеціально до новорічних свят. Це ексклюзив, запевняють організатори, адже цирк на льоду в Україні лише один. На святкову виставу завітали наші журналісти. Hello, hello, my dear Hogsmeade! До вистави всіх запрошує чарівник. Він підходить до малечі та розмовляє з ними магічними словами. За ним на льодовій сцені з'являються феї і казкове шоу розпочинається. Жонглювання, трюки на льоду та приголомшливі піруети виконують одні з найкращих фігуристів світу. Артисти цирку виступають просто неба на відкритій ковзанці. В яскравих костюмах не холодно, запевняють віртуози. Їм тепло від зачарованих поглядів глядачів. У нас гріє любов до батьківщини та новорічні свята. Ми всіх зустрічей з глядачем дуже чекаємо кожного дня. І всіх запрошуємо до нас на виставу. Чарівниця дарує дітям мильні кульки та раптом з'являється дика русалка, яка відразу приковує до себе погляд. Її костюм унікальний, зросту прибавляють ходулі. За лаштунками шоу фігуристка зізнається, тримати баланс на такій висоті нелегко. Для вдосконалення навичок потрібно тренуватись кожного дня. Кожен вихід він заворажує, ти розумієш, що приносиш людям радість, улыбки, взгляди дітей, ті ж вздохи, коли ти виходиш. Це все мотивує, і хочеться, звісно, виходити і дарити улыбки. Артисти цього цирку з України, втім, працюють здебільшого за кордоном. На батьківщині вони не часто, стверджують, тут їм не вистачає майданчиків. Для льодового шоу потрібні більші арени, циркові замалі для виступів. Тому побачити це казкове дійство в Києві – удача для відвідувачів, запевняють організатори. Мені кажуть, що це ексклюзив в Україні, тому… Собственно, вот имея такую возможность, ребята находятся здесь, и опять же под открытым небом, и тоже людям дарить такой, собственно, праздник. Глядачі йдуть з вистави натхненними та задоволеними. Дуже гарно по декораціям, виступи, молодці, от ребята, які виступали, все дуже гарно. Мені сподобались шахмати. І дівчина на високих коньках. Це шоу створили спеціально до новорічних свят. Подивитись його можна до 7 січня у київському Hogsmeade. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Трицераптор, тиранозавр, птерозавр та ще десяток їх друзів. В Подільському зоопарку, що в Вінниці, просто небо відкрили парк роботизованих динозаврів. Древні ящери, хоч і не справжні, але вміють рухатись, гарчати, кліпати очима і махати своїми декількаметровими хвостами. Деяких з динозаврів можна торкатися, а деяких навіть спробувати осідлати. Тож як динозаври оселились у Вінниці, бачила наша Анастасія Антонюк. Вони рухаються, гарчать та граливо махають декількаметровими хвостами. Стегозавр, трицераптор та навіть найбільший з древніх ящерів тиранозавр оселилися у Вінниці. Парк динозаврів відкрили на території Подільського зоопарку.
наче справжні, з величезними ротами та гострими зубами. Попри свій розмір та велич, малечу вони зовсім не лякають, а навпаки викликають неабиякий інтерес. Особливо, як цей малюк тиранозавра, який збирає біля себе найбільше уваги. А ось маленькому Владу більше сподобалися велетенські ящірки. З раннього дитинства він полюбляє тварин, а особливо динозаврів. Розповідає, у своїй колекції має їх аж четверо. Сьогодні вперше побачив їх у такому розмірі. Подобається тобі? Да. Що найбільше подобається? Динозавр. Речать. Речать? Да. Та від такої забавки радіють не лише діти, а й батьки. Дуже нравиться. Нравиться. Я світую всім, щоб своїх діток привозили сюди, і а дітки, щоб розвивалися, дивилися це все. Від півметрових дитинчат до 12-метрових величезних динозаврів. В експозиції представили 19 абсолютно різних доісторичних ящірок. Всередині вони мають залізний каркас, далі поролон, а зверху силікон, який захищає їх від пошкоджень. Тож на дотик вони м'які. Їх можна торкатися, а деяких навіть можна спробувати осідлати. Є два катуни, на яких можна сідати. Вони оснащені спеціальними сідлами і ремнями безпеки, на яких можна діток сфотографувати. Але не більше 30 кілограм мають бути діти. Раніше подібних роботів-динозаврів можна було побачити у Дніпрі, Харкові, Запоріжжі та Буковелі. А ось Вінниця стала першим містом в Україні з населенням менше мільйона людей, де відкрили подібний динопарк, аби залучити якомога більше гостей до міста. Для того, щоб збільшити туристопотік до Вінниці, Вінницької області, а саме до Подільського зоопарку. На сьогоднішній день ми бачимо позитив в очах людей. І бачимо позитив у збільшенні відвідувачів як Подільського зоопарку, так і динопарку. Потягами мігрували вони до Вінниці аж з Піднебесної. Втім, нині це не всі сюрпризи, розповідає директор звіринцю. Часом колекцію обіцяють розширити та зробити справжній парк юрського періоду. Під час укладання договору обговорювалися такі питання, щоб раз в півроку проводилася ротація скульптур. Хоча б на 50%. На весну, ну на літо ми плануємо завести сюди гігантських комах, а на осінь я планую, що ми завеземо сюди мамонтів. Динопарк працюватиме щодня з 9 ранку до 19:00. Для дітей ціна квитка 100 гривень, а для дорослих від 12 років на 50 гривень більше. Проте можна й заощадити, якщо купити квиток до звіринця, тоді вартість білету в динопарк буде на 30% нижчою. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Минуло вже більше 4 років після того, як Британія остаточно вирішила вийти з Європейського Союзу. Проте багатьох домовленостей довгий час досягти не вдавалось. Сьогодні ж Брекзит умовно закінчився, всі посли ЄС схвалили угоду, яка регулює відносини між Європейським Союзом та Великою Британією. Якими ж вони будуть? Дивіться далі. Сьогодні рівно о 14-й годині за Грінвічем, за 2 дні до остаточного виходу Британії з ЄС, країна підписала з Брюсселем фінальну угоду про подальше співіснування. Британія залишить блок вже через місяць, 31 січня 2021 року, проте залишиться в межах єдиного ринку та митного союзу аж до кінця 2021-го. Ще вчора посли з 27 країн-учасниць Європейського Союзу попередньо ухвалили угоду про відносини між ЄС та Британією. Сам договір було укладено ще минулого тижня, 24 грудня. Тривалий процес переговорів та домовленостей було задокументовано аж на 1246 сторінках. Проект договору складається з 3 частин. Це домовленості про вільну торгівлю, про нове партнерство в інтересах безпеки громадян і положення, що стосуються контролю за виконанням. Нова угода вступить в силу вже 1 січня 2021 року. Нам потрібен був час, але тепер у нас є угода. Це був довгий і тернистий шлях, проте результат хороший. Одні з найзапекліших суперечок стосувались рибної галузі. Британці вимагали контролю над своїми територіальними водами. Вони не хотіли дозволяти Європейському Союзу зберігати чинні квоти на вилов риби в британській економічній зоні. Ще одним каменем спотикання був митний союз Північної Ірландії. Британська делегація хотіла створити там вільну митну зону
Тайвану. Проте Брюссель так і не погодився на такі умови. Ми заключили першу в історії торгову угоду з ЄС, засновану на принципі відсутності тарифів і квот. Отже, після підписання угоди Британія отримала контроль над політикою у сфері підтримки власних підприємств, коротяться квоти на вилов риби, юрисдикція Європейського Союзу не буде поширюватись на території Великобританії. Також існуватиме незалежний арбітраж для вирішення суперечок, проте зберігатиметься безмитна торгівля та митний контроль на кордонах. Всі фінансові інститути Британії втрачають привілегії в ЄС, також не будуть визнаватись професійні кваліфікації, здобуті в Британії. Проте перешкодою для нової угоди може стати голосування депутатів та колег Палати громад та Палат лордів. Парламент Великої Британії буде засідати уже завтра, 30 січня. У свою чергу депутати Європарламенту заявили, що не мали достатньо часу для детальної перевірки угоди. Їхнє голосування відбудеться аж у лютому-березні наступного року. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».